повний. Домашні клопоти займуть значну частину вашого часу. Ймовірно, ви будете змушені змінити початкові плани або звалити на себе додаткові обов'язки. У разі необхідності вдайтеся до допомоги близьких або друзів. Тельці. День сприятливий для планування та оцінки власного становища. Зірки рекомендують намітити пріоритети і правильно розподілити свій час. Якщо не втратите рішучості, досягнете відмінних результатів. У цей день ідеї, про які ви думали протягом останнього часу, здатні принести швидкий і вагомий результат. Близнюки. День покаяння, морального очищення, отримання інформації. Сьогодні найкраще зайнятися плануванням. Зірки рекомендують окреслити пріоритетні напрямки і правильно оцінити надійність своїх партнерів. У цей день свіжі ідеї або нестандартні рішення не здатні принести вагомий результат. Раки. Успіх сьогодні буде супроводжувати тих, хто самостійно осмислив і тільки потім вже реалізував план дій. Можливо, з'явиться бажання з ким-небудь поділитися враженнями і обговорити свої проблеми. Зірки попереджають, що це може принести розчарування, не виключені зміни в особистому житті. Леви. Зірки, як і раніше, вказують на небезпеку для вашого здоров'я. Не шукайте пригод, уникайте фізичних навантажень, діяльності, пов'язаної з ризиком швидкої їзди. Для попередження загострення хронічних захворювань займіться профілактикою. Діви. Вас підстерігають домашні клопоти. Ймовірно, ви будете змушені змінити початкові плани або звалити на себе додаткові обов'язки. Терези. День відзначений гармонією, рівновагою і справедливістю. Життєвий потенціал на високому рівні. Хороший день для фізичних вправ, початку нової справи, будівництва, ремонту. Скорпіони. День активізації негативних якостей. Підозрілість і недовіра завадять вам налагодити контакти, від яких залежить ваш добробут. Вам буде важко впоратися з поточними справами. Це зажадає від вас мобілізації сил, ясності почуттів і тверезої оцінки того, що відбувається. Стрільці. День покаяння, морального очищення, отримання інформації. У цей день свіжі ідеї або нестандартні рішення не здатні принести вагомий результат. Тому краще відмовитися від активності і зайнятися плануванням. Козероги. Вірогідні труднощі у відносинах з близькими людьми або критичні зауваження з боку керівництва. Слід розраховувати на те, що ваші передбачливість та інтуїція допоможуть вирішити виниклі суперечності. Водолії. Вкрай несприятливий день. По можливості відмовтеся від нових знайомств, не проявляйте активності в комерційних операціях. Вірогідні підступи недругів, помилкові поради або провокації недоброзичливців. Риби. Сьогодні вам не зашкодить обачність і обережність, не рекомендується йти на пролом. На цьому тижні у вас буде можливість досягти задуманого. Зірки радять не розчинятися в навколишньому середовищі, а дотримуватися своєї лінії поведінки. Це був астрологічний прогноз на 11 серпня.